Планую видати книжечку, збірку з моїми віршами, саме щоб люди з Закарпаття почитали те, про що я думаю, те, про що живе в мені. І хочу сказати, що Господь дуже надихає мене, і це мені подобається творити і показувати людям те, що я вмію робити. Плануємо видати збірочку на закарпатському діалекті, а також на українському. І це будуть дуже юмористичні, класні вірші. Ви їх обов'язково послухаєте, можна почути в MP3 форматі, можна буде прочитати. І хочу сказати, що я дуже щасливий радувати ваші серця.